О, Боже! Що? О, Боже, спасибі! Це була пожежна служба. В нашій квартирі була пожежа. Господи, серйозна пожежа? Він не сказав, але пожежа була. Не думаю, що зовсім не серйозна. Давайте, треба йти. Чого ти посміхаєшся? Що смішного? Роль, на яку я хочу спробуватись, це пожежник. Доля знак подає. Пропустіть, пропустіть. О, привіт. Та ні, пропустіть. Що ж, усе не так страшно. Так, постраждали здебільшого спальнею. О, Боже. Друзяко, а не позичиш мені свою форму в четвер? Не зрозумів. Джої, він же на роботі. Тобі вона була б до лиця. Невже так погано? Погано, дуже погано. Там не згоріла тільки сокира, яка не знати, де взялась. А як твоя кімната, Рейч? Все знищено. І ліжко, і одяг. Подивіться на мій улюблений синій светр. Це ж мій. Добре, співчуваю твоїй втраті. Деякий час ви тут жити не зможете. Вам є де зупинитись? Слухай, я зараз не в настрої, тому не липни. Але якщо даси мені свій телефон, я пізніше тобі подзвоню. Вони поживуть у нас. А причину пожежі ви вже встановили? Хто-небудь з вас курить? Я практично не курю, але дякую, зараз від сигарети не відмовлюсь. Перестань. Ні-ні, може ви палите свічки чи ладан? Так, я весь час це роблю. Я це обожнюю. О, Господи, це я зробила. Це я. Я спалила квартиру, Фібі, заспокойся, обійдемось без крайніх. А я казала їй про ті свічки. Ти сьогодні добре спала? Добре. Правда? Так, Моніка така молодчина, залишила на подусті м'ятну таблетку. А знаєш, що Джої залишив на моїй подусті? Що? Жуйку. Ми встановили причину пожежі. Я знаю, знаю. То все моя свічка. Моя свічка. Ні, у ванні залишили ввімкненим якийсь електроприлад. Нагадує плойку. Я плойкою не користуюсь. Хтось користується. Не дивіться на мене. В мене волосся пряме. То міг бути і випрямляч волосся.